Паралельно з нашими воєнними успіхами ми слідкуємо і за успіхами на дипломатичній арені. Зараз з нами на зв'язку Олексій Макеєв, спецпредставник МЗС України з питань санкційної політики. Пане Олексію, вітаю. Добрий день, Україно. Добрий день, Вадиме. Ми тут регулярно в марафоні звертаємося до теми санкцій. Зараз обговорюється введення 6-го пакету Європейського Союзу, 6-го санкційного пакету проти Росії. І наріжним каменем там має стати нафтове ембарго. Але недавно наше спілкування з Ланою Зеркаль, як радником міністра енергетики, звучало трошки песимістично, тому що деякі країни ставлять палки в колеса. Як ви оцінюєте шанси того, що 6-й санкційний пакет ЄС все-таки міститиме нафтове ембарго? Є можливість дотиснути Європу? Ну, Європа насправді повністю підтримує цю ідею, ідею України. І те, що здавалося було неможливим ще місяць тому, будь-яке ембарго на енергоносії, воно почало поступово впроваджуватися. Згадаємо, в 5-му пакеті є ембарго на закупівлю вугілля. І ми сподівалися, що в 6-му з пакеті з'явиться солідні положення стосовно нафтового ембарго. Насправді вся Європа за нами, лише одна країна прочається і не погоджується на схвалення цього пакету. Тому робота тут іде, і наша робота зі столицями, і наша робота з європейськими інституціями, і найголовніше, держави-партнери України і євроінституції працюють всередині з тим, щоб цю країну-скептика переконати, не ставити, як ви кажете, палки в колеса. Я впевнений, що така робота буде доведена до завершення, тому що торгувати з Росією і платити їй близько мільярда доларів на день за енергоносії – це, всі розуміють в Європі, спонсорування кривавого режиму і спонсорування війни проти України. Ну, а є розуміння, як Європейський Союз збирається змінити позицію Угорщини? Ну, дипломати говорять виключно мовою переговорів, тому ці переговори тривають. І я дуже сподіваюся, що вже найближчим часом будуть позитивні новини з Брюсселя. Ми над цим працюємо, і над цим працюють також всі наші посли в державах Європейського Союзу. Насправді, підтримка цих позицій з боку європейців, громадян Європейського Союзу, європейських столиць, вона дуже потужна. І санкції є також потужною зброєю, яка є в наших руках. Тут важливо, звичайно, захопившись 6-м пакетом санкцій, не забувати про ефективність 5 попередніх пакетів. Скажіть, чи є в Європі якась структура, яка підраховує ефективність цієї попередньої санкційної політики, і чи можна її взагалі в цифрах висловити? Ви знаєте, така інституція в Європі є. Більше того, така інституція є, ця європейська інституція, вона сьогодні в Україні. І сьогодні в Україні зібралася величезна команда фахівців і аналітиків, ледь не в кожному міністерстві і відомстві, які на постійній основі займаються санкціями. І якщо раніше за санкційні питання відповідали там максимум півтора десятки людей в наших державних установах, то сьогодні це, я б сказав, навіть понад сотню людей. І тому це величезна допомога мені. Стосовно того, хто оцінює ефективні санкції, я дуже радий, що до нашої урядової роботи долучилася Київська школа економіки, які проводять аналітичні огляди для нас постійно. А також, можливо, ви чули, була створена так звана міжнародна група з питань санкцій, так звана група Єрмака Макфола, яка пропонує на основі аналітики, пропонує державам, які підтримують Україну, підходи по формуванню їхньої санкційної політики. Тож, яка ефективність? За попередніми показниками, ми розраховуємо на те, що російська економіка впаде цього року від
15-25%. Ми бачимо, що Росія наближається до дефолту по зовнішніх боргах. Ми бачимо зростання інфляції. Понад 750 ключових світових компаній вийшли з Російської Федерації, а ті, які ще не вийшли, ми їх будемо доганяти разом з нашими партнерами, в тому числі через санкційні механізми. Тому ті можливості по обходу санкцій, які ми фіксуємо разом з партнерами, ми робимо все для того, щоб ці лазівки швиденько закривати в нових санкційних пакетах. Дякую. Ну, сподіваюся, що лазівки справді будуть ефективно закриті, тому що це всім потрібно і в першу чергу Україні. Дякую Олексію, що знайшли можливість прокоментувати нам цю ситуацію. Олексій Макеєв, спецпредставник МЗС України з питань санкційної політики, був щойно з нами на зв'язку прямо з Європи. Ну, а далі випуск новин.